По газу ми зайняли дуже жорстку позицію в минулому році. І буду з вами відвертий, у мене була навіть телефонна розмова в червні місяці з одним дуже високоповажним європейським лідером, який радив підписати нову угоду з «Газпромом», на що я сказав, ви знаєте, ми вже один раз з ними угоду підписали, вистачить. Ми пішли в Стокгольмський арбітражний суд. Ми подали проти Росії декілька позовів, і ми вимагаємо в російського «Газпрома» відшкодування на користь України 16 мільярдів доларів США. Так само ми вимагаємо від російського «Газпрому» перегляду транзитного газового контракту, який є збитковий для України. І це є частиною нашої судової процедури з компанією «Газпром». Нам вдалося разом з Європейською комісією в минулому році підписати трьохсторонню угоду. В рамках цієї трьохсторонньої угоди нам вдалося і пережити зиму, і не платити 500 доларів, як було передбачено газовим контрактом росіянам. А то ми платимо, вони на наші гроші потім купують танки, ракети і літаки і воюють з Україною. Також в минулому році ми диверсифікували джерела постачання природнього газу. І тут я окремо хочу відзначити, в першу чергу, роль Словаччини і роль наших партнерів Сполучених Штатів Америки і Європейського Союзу. Не дивлячись на тиск, який був по відношенню до наших європейських партнерів, якщо раніше ми брали 95% газу у Російської Федерації, то минулий рік ми закінчили наступним. 70% газу йде з Європейського Союзу, і тільки 30% газу йде з Росії. І наостанок. Зараз нам вдалося фактично добитися того, що ціна російського газу вже для України нижче 250 доларів. Це не тих 500, які були декілька років тому. Я розумію про те, що Росія хоче розкласти для нас ловушки, щоб ми відмовилися від європейського газу, який інколи по ціні може бути на декілька відсотків вищий, щоб ми перейшли виключно на російський ресурс, а потім в самий складний момент для України сказати, купуєте 100% газу по тій ціні, яку ми вам будемо диктувати. Ми не повторимо помилку, яка була зроблена декілька років тому. Саме тому уряд прийняв наступне рішення. Мінімальний баланс газу – це 50 на 50. Мінімум, який ми будемо закуповувати в Європейського Союзу – це 50% газу. Після останніх перемовин в Франції, я не можу розкрити подробиці цих перемовин, ми зараз купуємо газ в 5 європейських компаній. Це Gaz de France, це E.ON, це RWE, це Royal Dutch Shell і це Statoil. Ми сподіваємось, що обсяги придбання газу і ціна європейського газу буде ще більш конкурентна, ніж вона є сьогодні. І в цьому році ми будемо проводити декілька інвестиційних форумів. Що для нас важливо? Для нас важливо, щоб в українську газотранспортну систему зайшли європейські інвестори. Закон, який приймався в парламенті, передбачав, що тільки європейські і американські компанії можуть спільно з Україною, яка повинна володіти 51% компанії, державної компанії по управлінню газотранспортною системою, можуть бути співінвесторами. Також з цієї трибуни звернусь. Шановні європейські друзі, ми у вас не просимо грошей. Ми вам кажемо, заходьте сюди, інвестуйте в українську газотранспортну систему, давайте разом робити прибутковий українсько-європейський бізнес. І це буде найкраща відповідь російській агресії.